Близько 12-ї години у селі Ступки Тернопільського району сталася аварія. На автодорозі Стрий Тернопіль-Кропивницький-Знам'янка не розминулися два автомобілі. Через сильний удар потерпілих забукували у салонах транспортних засобів. Їх вивільняли рятувальники, в одному автомобілі вирізали дах, в іншому – двері. На лінії 102 надійшло повідомлення про те, що на автодорозі М-12 село Ступки сталося ДТП з потерпілими. Прибувши на місце події, було встановлено, що дійсно палась дорожньо-транспортна пригода за участі двох автомобілів Volkswagen і Шкода. Попередні, на превеликий жаль, швидка на місці констатувала смерть чоловіка років 35-40, а також швидка до медичного закладу забрала потерпілу, а саме водійку автомобіля Шкода. На місці події працювала слідчо-оперативна група. Вона і встановить причини автопригоди. Через порушення правил безпеки дорожнього руху, які призвели до смерті, правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Триває слідство.